Досвід та майстерність проти молодості і витримки. В Миколаєві на центральному міському стадіоні «Евіс» між ветеранами команди «Динамо Київ» та бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади відбувся товариський матч. Легендарні гравці «Динамо Київ» від початку загострення ситуації на сході України, як можуть, підтримують наших вояків. Спортсмени вважають, футбол завжди об'єднував, і це чудова нагода – залишити всю зайву енергію на полі. Хочется, чтобы это все быстрее закончилось, но пока мы делаем разрядку. А это самое главное, потому что и вчера мы играли в Очакове тоже. Люди, когда разряжаются, ребята, то их чувствуешь, и они сами говорят спасибо, что вы приносите нам радость хоть какую-то, потому что надо возвращаться к нормальной жизни. Свято футболу розпочалося із виступів місцевих зірочок та кращих хореографічних колективів. До початку матчу за футбольною традицією гравці двох команд обмінялися атрибутикою своїх клубів. Під гімн України капітани «Динамо Київ» та «Десанту» підняли національний прапор над стадіоном. Підтримати десантників та динамівців зібралися знайомі, рідні, близькі гравців, військовослужбовці 79-ї аеромобільної бригади «Миколаївці». Служив, палив за «Динамо Київ», а тепер палив за 79-ю аеромобільну бригаду. З простої весни палив вместе з усім городом, всім душою, всім серцем. Пригласила нас обласна федерація футболу, членами которой мы являемся. Мяч круглый, поле ровное. Победит дружба. Однак сьогодні були переможці і переможені. Першою влучила у ворота суперника команда «Десант», але динамівці доволі швидко зрівняли рахунок. Перший тайм закінчився в нічию 1-1. Переважно боротьба велася на половині поля наших військовослужбовців, тому їх воротарю Олександру Шелерю довелося нелегко. Під час другого тайму команди забили ще по 3 голи у ворота суперника. Знов нічия 4-4, тож суддя призначив пенальті. І миколаївським десантникам вдалося пробити ворота суперника, які охороняв Олександр Сирота у 5 за вечір. Остаточний результат матчу по пенальті 5-4 на користь нашого десанта. Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.